Ситуація на передовій. За минулу добу суттєвих змін не зазнали. Ключові гарячі точки на Донбасі, Соледар і Бахмут, там тривають дуже важкі бої. Проте наші сили окупанти кинули всіх, кого могли. Зокрема, і 2000 зеків. Вони серед найманців саме там. І це зеки з великими строками покарання за тяжкі злочини. Їх на фронті утримують не лише грошима, а й обіцянкою амністії. Ось так російська держава спонсорує терор, шукає по тюрмах вбивць і обіцяє їм свободу, якщо вони вбиватимуть знову. Хтось у світі ще сумнівається, чи варто офіційно визнавати Росію державою терористів. Навряд чи. Я дякую усім нашим воїнам, які героїчно тримають позиції і під Бахмутом, і під Соледаром, і на всіх інших напрямках, де зараз тривають бойові зіткнення – на сході, на півдні держави.